Максимально відверте відео. Ми, українці, унікальний народ. Унікальний за своїми характеристиками, унікальний за своїм походженням, маємо унікальну державу, маємо унікальну історію. Історія України писалася в той час, коли половини світу ще взагалі як такої не існувало, саме з цивілізації. Але, дивлячись по бджільництву, ну знаєте, шофер судить завжди по ситуації на дорогах, по поліції, банкір судить завжди по економіці, по ситуації в банківській системі, політик судить по тому, що відбувається в політичному просторі, в міжнародній діяльності. Ну, а я пасічник, я завжди суджу по тому, що відбувається в світі бджільництва. І це максимально об'єктивне бачення, максимально об'єктивні цифри, і ми це все можемо застосувати, так як і будь-яку сферу життя можемо застосувати на те, щоб принести той чи інший приклад. І мене завжди дивувало. За 10 років своєї діяльності в бджільництві мене завжди дивував той фактор, чому пасічники не можуть об'єднатися і зробити так, щоб мед був в Україні популярний. Це логічно. Медова держава, перша в Європі, третя в світі, це більш-менш стала цифра, це єдине, що в нас є стабільне в світі бджіл в Україні. І чому пасічники не можуть об'єднатися і зробити так, щоб, по-перше, ми були і перші в Європі, і перші в світі, щоб мед був не лише цінним продуктом, а й щоб користувався популярністю. І цього не відбувається. Я багато мислив, багато думав, чому саме так? Ніби ж все просто. І справді воно є просто. Але мішає дуже сильно саме неосвіченість. Як би це не було дивно, які б українці не були освічені працівники за кордоном, в Україні українець не може навести лад. Чому? Тому що подивіться на будь-якого українця, який працює за кордоном. Будь-якого, неважливо. Він приїжджає і розказує, ми працюємо в день по 12-18 годин, ми там майже не спимо, прийшов з роботи, прийшов, все, ти не бачиш життя, ти не цей, зато я заробив $900 в Польщі. Тепер питання до тих людей, які мене дивляться. А чи пробували ви попрацювати не 6-8 годин, аби годилось, а далі приходити додому і відпочивати, а тут, в Україні, попрацювати 12-15 годин в день? І незалежно від вашої галузі. Просто 12-15 годин. Так, тут є один мінус. Вам ніхто не прийде сказати, ти повинен це робити. А хіба не за це наш український народ боровся протягом як мінімум 300-500 років? Хіба не за це ми боролися? Щоб ми могли сидіти вдома і самі собі придумувати, що робити. Щоб ми могли сидіти вдома, їсти мамин борщ і при цьому не думати, так, що мені скаже начальник? Чи ви знов хочете бути кріпаками? Чи ви знов хочете бути підданими Речі Посполитої чи Російської імперії? Чому ви не можете встати і піти робити роботу? Бачиш, що біля забора не покошено, а в тебе нема чим зайнятися? Покоси. Бачиш, що в тебе є пусте приміщення вдома? Хлів. Це сарай. Чи якась дровітня, чи якийсь гараж, чи ще щось. Займи його роботою. Для чого він має пустувати? Просто українці, вони такі люди, які дуже реально працьовиті, розумні люди, освічені люди. Але десь в тому ДНК вже заклалося, що нам повинен хтось прийти і сказати, що робити. Хіба ви самі собі не можете знайти роботи? Та прийди в будь-яке українське село, зайди в будь-який двір, там роботи не переробити. І питання не в грошах. Питання не в тому, що погана держава. Питання не в економіці. Питання не в тому, чи ти фахівець, чи тебе є вища освіта, чи немає. Ні. Питання в тому, що в той момент, коли я до тебе прийду в гості, просто так,
ти більш за все будеш або десь з друзями, або лежати вдома, відпочивати. Чому? Та субота, звісно ж, це ж треба відпочити. Субота, вихідний день. Точно так само відбувається в бджільництві. Чому пасічники не можуть об'єднатися? Тому що субота або неділя, або сьогодні свято, і нема коли робити роботу. Або я хочу відпочити, або мені треба йти на роботу. Ось такий парадокс. Людина, яка тримає бджіл, яка тримає пасіку, вона ходить на роботу. Ну це кекнутись можна, чесно. Мені це складно уявити. Я розумію причини, я розумію наслідки. Але це потрібно якось вирішувати. Кожен пасічник в першу чергу повинен собі прорахувати елементарно, скільки йому потрібно утримувати бджолиних сімей для того, щоб мати відповідну кількість доходу. І не треба казати, що о, якби не було потрав, о, якби не було коронавірусу, о, якби не було дощу, о, якби був дощ. Не треба так казати, бо кожного року одне й те саме. О, якби була ціна на мед, о, якби я встиг, о, якби я не спав. Це все відмазки. Це все відмазки. Чому відмазки? Тому що кожен пасічник вимушений сісти і прорахувати, скільки йому потрібно бджолиних сімей, для того, щоб він заробляв $1000 в місяць. Це $12000 в рік. Ну, блін, це не є так багато. Да, в нас справді в Україні складно стартувати. Да, в нас в Україні складно розпочати це все. Ну, я дивлюсь по своєму, якби зараз, бізнесу, саме в бджільництві. Складно, дуже складно. Але реально. І щоб вийти на цей дохід, ну, реально для пасічника треба не так багато. Ну, 100 сімей, ну, 150. Так чому 100% не посвятити свого часу саме для роботи з бджолами? Вивченню більш цікавих матеріалів, вивченню більш поглиблено. Що таке мед, що таке прополіс, як той прополіс на кінець-то очищати, як з того воску добиватися саме легкої фракції, щоб сідала важка фракція, як з тої мерви добиватися вижимання більшої кількості воску. Як робити різного роду настоянки? Чому ви не хочете ставати фахівцями? Для мене не зрозуміло. І потім у нас виникає наступна ситуація. Кожен другий має 2-3 вулика. І кожен другий вважає себе вже потужним пасічником, бо в нього є 2-3 вулика. І потім, коли з'являється людина, яка говорить про щось більш прогресивне, таких людей є і в Ютубі багато, і в Фейсбуці багато. Їх беруть на сміх. І я теж одна із таких людей, яка приходить і каже, ви можете 7 раз в рік, 6-7, та же 5, можете заглядати вулик і при цьому з повним розумінням жити. Що з тими бджолами відбувається? Все, вам більше не потрібно. Але ніхто не вірить. А вірять одиниці. Вірять ті, хто поїхали в Сполучені Штати, попрацювали по цій же ж самій технології. Вірять ті, що вернулися з Польщі, кажуть, ми там дійсно 8 раз дивимося. Були такі коментарі, я їх читав, я їх бачив, і я розумію, що це одиниці людей, які прогресували трошки далі. А от там маса, 2-3 вулика, ну хай 10. Я нічого проти не маю цих людей. Але вони не хочуть розвиватися. А загальне враження про українське бджільництво складається, що от таке занедбане, антитехнічне, антитехнологічне бджільництво. І все. А насправді це не є так. Насправді є маса людей, яка розуміє, як розпоряджатися, наприклад, лінією для відкачування меду. Вони знають повністю, як відбувається її функціонування. А є люди, які її в очі навіть не бачили. І при цьому вони говорять, що о, так треба робити. В мене так дід робив, батько так робив, і я так робити буду. І ще й внуки мої так будуть робити. От в чому велика проблема. От в чому українське бджільництво в такому стані, як воно є. Дивний ми народ, правда? Причому ми їдемо в Польщу, робимо там роботу. Приїжджаємо сюди і кажемо, о, які поляки молодці. А кожен із вас хоч один раз задумався, скільки ви, конкретно ви, заробляєте для поляка. Тим, що ви попрацюєте
15 годин. Неважливо, яка там буде оплата, 10 злотих, 20 злотих, знайте. Якщо ви заробляєте 10 злотих, значить поляк заробив на вас 30 злотих. І лише 10 віддав вам. 30 – це ще хороший, який від 30, від 40 злотих 10 віддає вам. А є ж ті, які заробляють на вас і по 100 злотих, а дають вам лише 10. І ви цього не розумієте. Я також працював на пасті в Сполучених Штатах. Але я це сприймав як досвід, як практику. Тому я зараз в Україні. Так, тут важче. Важче тут працювати, однозначно важче. Тут, ну, знаєте, в мене склалося враження, ніби тут не вистачає грошей. Ніби їх тут мало. Тому ти не можеш заробити. Тому що ти можеш заробляти тільки там, де є гроші. І це не проблема в тому, що я поганий фахівець, чи я щось не розумію. Це проблема в тому, що коли людина заходить, вона не може собі дозволити затаритися, ну, на 1000 гривень. На 1000 гривень. На $25. $25. Ну, хай 30. Людина не може собі дозволити тут так затаритися. При умові, що там, ну, в Америці я міг собі дозволяти старитись кожного дня по $100. І в мене ще залишалося 10. Навіть більше, ніж 10 залишалося. Ну, і хто тут дурак? Риторичне питання, насправді. Я не маю претензій до тих всіх пасічників. Я просто вам кажу те, що я просто бачу. Але і з другої сторони, для того, щоб тут жити, нам потрібно в день, ну, дивлячись по собі, просто базове харчування для того, щоб я в супермаркеті кожен день купував харчування, мені потрібно 100 гривень. Я буду ситий. Доба, часу, 100 гривень, і я буду нагодований. 100 гривень. 100 гривень. А скільки ви отримуєте в час? 25, 30, 50 гривень годину? Зрозуміло, що хочеться піти десь в супермаркет, купити більш щось смачненьке. Так, ми можемо це собі дозволити. На сьогоднішній день можемо. Можемо. Для того, щоб поїхати, наприклад, з мого місця прожиття в Закарпаття, мені потрібно всього-навсього на квиток потратити 200 гривень. 200 гривень потратити на квиток для того, щоб я побачив Карпати. Просто їх побачив. А деякі люди вмирають, навіть не бачать тих Карпат. Розумієте? Це велика проблема. Це дуже велика проблема. А їм потрібно всього-навсього взяти 200 гривень. Це може собі дозволити навіть пенсіонер взяти 200 гривень в рік. 200 гривень і поїхати в Карпати. Все. Ну і ще 200, щоб повернутися. Не без того. Просто, щоб їх побачити. І вмирати, або жити з повним розумінням, я таки бачив Карпати. А ми цього щось не робимо. Ми ж хотіли свободи. Ми її отримали. А по факту виявилося, що українці не можуть розпорядитися тою свободою. В чому проблема? І кожен пасічник. А чому в пасічника така от ситуація, що він плаче, що мед по 45 і не може продати його багато в розницю? Причина одна. Він не знає, як це робити. Він не знає, як це робити. Тому що комуністи повністю знищили в більшості людей ген підприємництва. Як би це не звучало смішно, але це правда. Тому що ті люди, які залишились підприємчиві, вони швидко стартували в 90-х. По різних причинах. Не треба мені казати тут, що це там вкрали, накрали, натирили, розграбили. Це і без вас понятно. Але є ті, які, ну, просто пішли, нарвали грушок в тому самому колосному садку, який вже не потрібний був нікому, і продали їх на тодішньому ринку. І вони так колотили свої перші капітали. Таких людей є багато. Це ж не обов'язково, що він почав займатися металургією і все. І він став мільярдером. Ні, це не є так. Я знаю пасічників, які теж піднялися в ті періоди, але вони розуміли, що потрібно робити. І це от такий парадокс. Нас 70, навіть 80% населення з вищою освітою при цьому їдуть в Польщу за $900. Так от, спробуйте попрацювати 15, зробіть собі такий от флешмоб. 15 годин кожного дня роботи. Недовго. 2 тижні. 2 тижні працювати по
по 15 годин. Середньою заробітною платою, ну, хай скажемо, 20 гривень. Ну, ладно, 20 – це, можливо, вам мало, ви хочете більше. 30 гривень в годину. І по 15 годин кожен день попрацюєте. Але кожен день. І ви тоді побачите, що буквально за 10 годин роботи ви отримуєте 300 гривень. А за цілих 10 днів ви отримуєте 3 тисячі. А за цілих 30 днів ви будете отримувати 9 тисяч. Так, і справді цифра невелика. Але коли ви навчитеся працювати по 15 годин, ви зрозумієте, що це можливо в Україні. А що таке 900 доларів? Це на сьогоднішній день 30 тисяч гривень. 30 тисяч гривень. Тобто вам потрібно отримувати в день приблизно по 1000 гривень. Реально це? Я думаю, да, реально. Підіть, нарвіть грушок і продайте їх. Все. Хтось скаже, що це неможливо. Скажу, що таки це можливо. Для того, щоб пасічнику отримати 1000 гривень в день, потрібно продати всього-навсього 2-3 літри меду. І буде 1000 гривень в день. Да, зараз мені почнуть зразу ж там люди думати, писати, що о, це ж треба. Вирахувати звідси всі витрати і так далі. Ну, будь ласка, заробіть на 100 гривень більше. І будуть вам всі витрати. І це можливо. Зрозуміло, що війна, зрозуміло, що складна ситуація, але ж ми можемо це робити. І якщо ви в день будете заробляти 1000 гривень, це вам потрібно заробляти буквально там по 80-90 гривень за годину. Для того, щоб отримати цих жаданих 1000 гривень в день. А все, що потрібно? Зайти на OLX, опублікувати перше безкоштовне оголошення і починати моніторити ринок. Хочеться більше? Значить, потрібно вчитися більше. Я сьогодні в такій самій ситуації, як ви, панство. Я був у Сполучених Штатах. Я там заробляв дуже багато грошей. І коли я повернувся в Україну, буквально вчора ми говорили з мамою, що я ж сам сказав, що я зможу в Україні заробляти такі самі гроші. І я не відмовляюся від своїх слів. Але в Україні потрібно трошки більше часу на це. І я радий, що на сьогоднішній день в нас є держава, в нас є люди, в нас є збройні сили, які втримали цю державу, народ, який втримав цю державу. На той момент влада, яка не втекла, це дуже важливо, дуже важливо. І я сьогодні не повинен коритися поляку, я не сьогодні не повинен коритися русакам, я сьогодні не повинен коритися литовцям, я сьогодні не повинен коритися туркам. Я можу сидіти тут в магазині, записувати це відео, аналізувати те, що я бачу, закликати вас підписуватись на мій YouTube-канал Beekeeper of Ukraine або інші YouTube-канали, в мене він вже не один. І разом рухати нашу націю, нашу економіку та і самих себе в першу чергу. Бо якщо будете сильні ви, в цілому буде сильна нація. Тому давайте просто будемо працювати, шукати паралелі, не шукати людей, яким би прийшлось підкоритися. Як на мене, це була б ідеальна держава, коли в нас є 50 мільйонів населення, і з 50 мільйонів в нас є 40 мільйонів ФОПів. Уявляєте? Я маю мед, а ви маєте ліс. Я вам заплатив гроші за ліс, а ви мені заплатили гроші за мед. При цьому я працюю на себе, ви працюєте на себе, і ми всі задоволені. А я вам більше скажу. Якби була така ситуація, я поп'єднався з тою людиною, в якої є ліс, і ми б разом робили б чудові коробки, дерев'яні класні коробки, різьблені, в яких би був би шикарний мед. І ми б продавали цей мед для поляків, для угорців, для
будь-кого в світі. Але не кругляк і не мед в бочках, а шикарну різьблену коробку, яку виготовив мій товариш, тому що в нього є столярка, куди положив би свій мед, тому що в мене є мед, з емблемкою Beekeeper of Ukraine. Можна ж? Я думаю, що можна. І тоді б ми були б настільки сильною нацією, тоді б ми були б настільки сильними людьми, і ніхто б ніколи з нами не зрівнявся. Але, панове, годі шукати, що ми повинні комусь коритися. У вас залишилась така звичка? Забувайтеся про це. Уроки в школі історії не потрібно було прогулювати. А якщо прогуляли, зайдіть в Ютубі, подивіться реальну історію України і як нас чмирили протягом всього нашого історичного шляху. А він ой який великий. Давайте ми не будемо цього допускати. Давайте ми будемо розуміти, що ми на сьогоднішній день народ. І ми будемо цінувати те, що зробили наші предки. Левко Лук'яненко, В'ячеслав Чорновіл, Леся Українка, Тарас Шевченко, Ліна Костенко і ще багато-багато-багато людей, які пронесли нашу історію, культуру, мистецтво, ідентичність крізь століття. Всім гарного дня, на все добре. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Я на сьогоднішній день маю можливість створити українське бджільництво. Я буду це робити. Але я не зможу це робити сам. Я це чітко розумію. Я прошу це робити з вами. Все, що мені потрібно від вас, підписка і лайк. Для того, щоб YouTube бачив, що це дійсно важливо. Україномовний контент і вузькоспеціалізований не менш важливо. І разом ми будемо творити великі проекти. Моя ціль – мінімум 1 000 000 підписників, людей, які б бачили, що таке бджільництво, і що це не тільки вулики в садку. Це дуже-дуже серйозна і перспективна галузь. Давайте разом збережемо бджіл і врятуємо світ. Слава Україні, слава нації і слава героїчним Збройним силам нашої держави.